Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов и Уляна Шумило из «Мовы жестів». Вітаем вас. Дивіться сьогодні у випуску. У Лисичанську випадково виявили квартиру вщент набиту сміттям. Як бути сусідом і чи можна щось вдіяти? У маріупольських аптеках закінчився безкоштовний інсулін. У зв'язку з чим та як бути хворим? Вже завтра в православних вірян розпочнеться різдвяний піст. Чим краще збагатити меню? Як правильно говіти, щоб не нашкодити здоров'ю? Квартира, наче звалище. В Лисичанську знайшли помешкання Плюшкіної. Жінка кілька років збирає сміття. Сусіди, комунальники і поліцейські кажуть, такого полігону побутових відходів ще не бачили. Чи можна щось вдіяти, розкаже Максим Кондратенко. Комунальники пробираються в квартиру крізь гори сміття. Незвичне фото робочих буднів ЖЕКу наробило галасу в інтернеті та зібрало десятки коментарів. Зачем ви так стучите? Закройте цю двір, я вилізу. Квартиру, набиту мотлохом, від підлоги до стелі, виявили слюсарі в одній із п'ятиповерхівок Лисичанська. Прийшли, бо сусіди поскаржилися на відсутність опалення через повітряні пробки на верхньому поверсі. Ну, там дійсно квартира. Вона і на площадці ставить ці всі речі. Вона ходить по контейнерам і приносить оттуда. Діставшись батареї, комунальники полагодили опалення, після чого викликали поліцію за фактом порушення санітарних норм у житловому багатоквартирному будинку. Кількасот кілограмів сміття вивезли трактором. Ні, неудобно. Ну, уберу, Господи Боже мой. Убираю вже, видите. Мої, не чужие, мої дочери. І вони не вещі, а так викидати треба все виносити. Сусіди жінку бояться та розмов не заводять. Я не буду розказувати нічого. Вона так мені потім зробить. Вона потім кидається. За нею взагалі річ не завести. Проте є більш говірки. Розповідають, власниця несе все зі смітника. Коли в оселі місце закінчується, складає мотлох у під'їзді та навіть під вікнами. Сморід страшенний. Треба її кудись определити. Вона ругається зі всіма, мусор носить. Вона нікого не пускала, нікого не та лазили там, я не знаю. Падали, говорить, там еле просунулися. У неї там куча вещей, комната завалена. Это ее. Це вещи, тряпки, це поїзда, це все. Да, от це все, що ми говорили, тут вона все творить вообще это. Поліцію визивали багато разів. У поліції кажуть, усе, на що спроможні в такому випадку, провести профілактичну бесіду, що й зробили. У зв'язку з тим, що жінка є недієздатною, притягнути її до адміністративної відповідальності немає можливості. Періодично поліцейські разом з представниками комунальних служб вмовляють жінку, аби вона дала дозвіл на те, щоб цей хлам з її квартири вивезли. І комунальники періодично це роблять. На жаль, нічого іншого зробити неможливо. Тож сусідам поки лишається терпіти, дихати смородом і жити поряд зі звалищем. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». Тільки за гроші в аптеках Маріуполя закінчився безкоштовний інсулін. Медики кажуть, програму забезпечення препаратами держава не дофінансувала. А тепер хворі на діабет вимушені купувати ліки власним коштом. Що робити тим, у кого грошей на це немає, дізнавалася Валентина Чурікова. Розтягувала дозу на 4 дні. Востаннє пані Валентина отримала інсулін 2 тижні тому. У вівторок мала забрати новий, але в аптеці їй відмовили. Мовляв, безкоштовний закінчився, бо немає фінансування. Це я зекономила на вечір. Все, на ночь сьогодні уколюбну, щоб я сьогодні не спала. Жінка приймає інсулін уже 2 роки. Каже, раніше перебоїв в аптеках не було. Такого ще не було. Обычно, ну, 5 днів, 3 дні можуть задержати. А зараз неізвісно скільки, тому що не профінансували все. Я куди, як можна було на нашому здоров'ї отак от робити? Пані Валентина жалкує, що не подбала про це раніше, бо вже завтра може залишитися без ліків.
Та ті, в кого вже немає запасів, вимушені купляти препарати за власний кошт. Вартість однієї упаковки – від 600 гривень. В аптеці ж кажуть, безкоштовного інсуліну немає. Тому хтось із маріупольців його купляє самотужки, а хтось йде ні з чим. Інсулін у нас є, ми відпускаємо його за налічний рахунок. Програма забезпечення інсуліном фінансувалася державою, але гроші вже закінчилися, каже директорка аптеки Ірина Шабанова. Для рішення вопроса департаментом здравоохранения и городским советом ініційовано обращение губернатора області з просьбою вирішити цей вопрос до фінансування. Така ситуація і в інших містах. Усього інсуліну потребують близько 200 тисяч українців. Валентина Чурікова, Владислав Борисов, телеканал Донбас. Нерухомість дорожче. На Донеччині вартість житла підскочила на 20%. У попиті невеличкі квартири, кажуть ріелтори. Будинки купують рідше. Від чого залежить ціна квадратних метрів і скільки доведеться викласти за оренду оселі, якщо на свої грошей не вистачає? Пані Ірина винаймала житло в різних містах. Я жила довге час в Дніпрі. То там за 5 можно снять неплохую квартиру. Для меня очень было большое удивление, когда здесь же такие цены. Днепр и Покровск, ну как бы разница очевидная, поэтому завышены очень сильно цены. Оренда квартиры без меблей у Покровську від 2 тисяч гривень, кажуть містяни. Облаштована та з ремонтом дорожче. Где-то от 3,5, отдельно коммуналка. Все дорожает, цены дорожают, и, наверное, из-за этого. Від 3 тисяч гривень за квартиру у Маріуполі чи Краматорську. Такі ціни знаходимо на сайтах нерухомості. А тим, хто назбирав на власні квадратні метри, варто поквапитися, бо житло дорожче. Ріелтори підрахували, якщо влітку квартира коштувала 10 тисяч, нині за таку ж просять 12. В связи с повышением курса доллара, ну и в связи со спросом. И из-за этого люди цены тоже начали поднимать. Вартість залежить від стану помешкання та місця розташування. По Курахово, ну, ми как бы тоже моніторим ринок, сталкиваємося. Там є однокомнатні, які теж стоять 15 тисяч доларів. Здесь Покровск 35 тисяч доларів, самая дорога квартира. Це за 3 кімнати з дорогим ремонтом. Ціни на нерухомість викликають жваве обговорення в соцмережах. Руїни на мікрорайоні продають за 25 тисяч доларів. Ви серйозно? Квартира за мільйон уже нікого не удивить. Для кого такі ціни? Ціни космічні, що на дім, що на квартиру. Перші та останні поверхи дешевші. На них продавці роблять знижку до 15%. А ось прогнозів, чи будуть і надалі збільшуватися цінники на житло, спеціалісти не дають. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Більше 16 тисяч інфікованих за добу. Щонедень в Україні новий рекорд із захворюваності ковідом. На Донеччині коронавірус виявили 439 жителів, зокрема в 9 дітей. Половина хворих із Маріуполя, також у лідерах із розповсюдження вірусу – Краматорська, Слов'янська та Бахмутська ОТГ. 4 людини померли. На Луганщині статистика теж зростає. Там позитивні ПЛР-тести отримали 136 жителів. Найбільше заражених у Лисичанську, Рубіжному та Сєвєродонецьку. Не побороли ковід 3 особи. Не розгледіти ускладнення та згаяти час. Найбільший страх українців пов'язаний із епідемією коронавірусу. Тим, хто захворів, край важко зберігати спокій під час самоізоляції, адже лікарі консультують лише телефоном. Які основні показання для того, щоб прийти на прийом особисто, дивіться. Тисячі українців щодня дізнаються, що підхопили коронавірус, а під час самоізоляції відчувають себе сам на сам із хворобою, адже лікар лише телефоном. Як зрозуміти той момент, що... Когда ты лечишься дома, врач тебя не смотрел вживую, кашель очень сильный, что нужно или уже ложиться в больницу, или делать КТ. Вот как человек должен знать, что он не запустил? Найбільший страх Олесі, яка разом із донькою хворіє на ковід, пропустити ускладнення. Лікар Євген Комаровський каже, є чіткі показання, коли дійсно необхідно потрапити на прийом до фахівця. Перше, ви відчуваєте нехватку кислорода.
Если пульсоксиметр постоянно показывает там ниже 92, уже надо консультироваться с врачом, ниже 90 надо ехать в больницу. Вот как бы это первое. Второе, если ваши близкие замечают, что вы имеете какие-то психические расстройства, вы неадекватны, это показание ехать в больницу. Дальше, если у вас температура выше 39, которая не реагирует на применение жаропонижающих средств. В інших випадках достатньо бути на зв'язку із сімейним лікарем телефоном та здавати аналізи, які він призначить. Лечение в больнице, по большому счету, необходимо только тогда, когда вы не можете дышать без кислорода. Практически все остальное можно получать в домашних условиях. И это лучше, это меньше стрессов, меньше риска получить сопутствующую инфекцию. Про це та інше Євген Комаровський розповів під час онлайн-ефіру «Запитай у лікаря», організованого фондом Ріната Ахметова. Крім того, поділився прогнозами на майбутнє. Коли чекати спаду епідемії або появи вакцини проти коронавірусу в Україні? До окончания отопительного сезона шансов на то, что станет намного лучше, очень мало. Поскольку шансов, что люди откроют окна и начнут проветривать зимой, мало. К концу 2021 года, началу 2022, мы начнем обсуждать тему вакцинации. Скорее всего, до нас в массовом порядке вакцина может дойти к концу 2022 года. Онлайн-трансляцію переглянуло вже понад 7,5 тисяч людей. Під час неї лікар відповів на 50 запитань. Запитань дуже багато, і у людей немає достовірної відповіді. Саме для цього ми започаткували цей проект. Ми дуже сподіваємося, що інформація і ті відповіді, які дав Євген Комаровський, будуть корисні не лише пацієнтам, але і медичному персоналу, який щодня працює з COVID-19. Юлія Покідіна, Ірина Антонюк, Володимир Конопля, Олександр Романовський для телеканалу «Донбас». Крилаті загарбники. Мешканці Маріупольської багатоповерхівки скаржаться на нашестя голубів. Мовляв, птахів підгодовують сусіди, і від того в подвір'ї постійна антисанітарія. Щоб виправити ситуацію, навіть розробили план і звернулися з ним до комунальників. Як виборюватимуть територію, розбирався Максим Чумак. Ірина – мешканка одного з будинків. Живе тут 2 роки. Говорить, весь цей час через голубів певні незручності. У нас грязні окна, балкони, криші. Голуби сидять на окнах. Некоторі от наверху живуть, вони там буквально на балконі. Діти бігають, буває, падають грязно. Ну, а що? Їх просто не потрібно кормити, поїти. Ну, люди люблять їх кормити, діти люблять кормити. Починалося з кількох десятків, а зараз сотні, розповідає пані Лідія. Усе через те, що сусіди підгодовують птахів на колишньому майданчику для білизни. Тому незадоволені місцеві знайшли вихід. Діти бігають по цій площадці, несуть заразу, розумієте, голубі. На цій площадці кормяться, ми хочемо, щоб її убрали. Ми хочемо посадити сюди квіти, ви ж бачите, вон там посаджено. Посадимо ще дерево на ту сторону, і буде прекрасно. Кормять. І зараз прийшов, скажи, а птичок нету, ушли. Проте пернаті заважають не усім. Підгодовувати птаство полюбляють дітлахи. До того ж, ще одна клумба ситуацію не виправить, вважають сусіди. Я б не сказав, що їх туча. На драмтетрі теж вони голубі, так що тепер нікого на ворот приходить. Да. Ну, завжди хоче дерев'я, ну потім же ж треба за цитами ухажувати. А хто буде ухажувати? Пан Михайло – один з тих, хто доглядає за птахами. Вважає, претензії сусідів носять особистий характер. От я там розбив клумбу, а та тетя теж їздила в райисполком, жалувалась, приїжджали з райисполкома. Вона теж говорила, що я где-то площадку забрав. Ну, це було в 17-му году. Ага. З ними проблеми ужас, з цими бабушками. Голова лівобережної адміністрації розповідає, з облаштуванням цього подвір'я допомогти готові. Проте, чи вирішить це проблему? Такі ж плити лежать тут. Почему здесь не собираются голуби? Из-за того, что их здесь не кормят. Поэтому они здесь и не собираются. Поэтому приведет ли это к хорошему результату или нет? А жители вправе, пожалуйста, берите, демонтируйте то, что вам не нравится. Мы можем помочь в этом демонтаже. Такі випадки, коли сусіди через птахів або чотирилапих не можуть порозумітися, не поодинокі, додає Віктор Очеретін. Тому людям варто шукати компроміс. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас».
Давай вболівай. Масштабний проєкт від фонду Бориса Колеснікова та хокейного клубу «Донбас». На Донеччині школи, де є хокейні та футбольні фан-клуби, оснастять новими телевізорами, аби учні могли вболівати за «Донбас» і «Шахтар». У період пандемії, коли доступ на трибуни арени і стадіонів закритий, підлітки зможуть подивитися матчі в навчальних закладах. В 16-й школі Костянтинівки це вже роблять, бо мають новеньку техніку, а незабаром свій телевізор отримає і 17-та школа Дружківки. Спортсмени кажуть, під час гри така підтримка нехай і віртуальна, проте надихає. Ребята 16-й школы Константиновка, привет из Германии. Спасибо вам, что следите за нашими матчами. Не пропускайте ни одной трансляции. Мы чувствуем вашу поддержку и знаем, что мы вместе сила. Різдвяний піст розпочинається вже завтра. Він триватиме декілька тижнів. Чим краще збагатити меню та як правильно поститися, щоб не нашкодити здоров'ю, цікавилась Олена Успенська. Пані Наталя – шеф-кухар, знає безліч пісних страв. Каже, вірянам смакуватимуть фаршировані гриби, якщо їх правильно приготувати. Гриби, шпінат, по желанню можна додати лук. Якщо хтось не любить шпінат, можна додати морковку, замінити любими іншими овочами по вкусу. Після чого смажену начинку додаємо в печериці та запікаємо в духовці з часниковим соусом. Страву подають із картоплею або ж кашами. Це пусне блюдо, шпінат багатий білком. Таким образом ми заміняємо дефіцит білка во время поста. Овочеві салати з зеленню чи вареники з узваром – урізноманітнять пісне меню, розповідають кухарі. Можна приготувати й рибні страви. В отличие от Великого поста, этот пост менее строгий, и большинство дней разрешается вкушение рыбы. Рыба не вкушается в среду-пятницу. Проте молоко, м'ясо та яйця парафіяни не вживають до самого Різдва. Однак говіти деяким вірянам треба з обережністю, попереджають лікарі. Беременным, женщинам с лактацией, ну и людям с хроническими болезнями. Потому что это все-таки стресс для организма, хотим мы этого или нет. Ну, дабы не было никаких последствий, осложнений. Якщо ж поститися комусь не під силу, не варто засмучуватися, говорять священники. Справа не лише в їжі, важливіше – побороти собі смуток чи злість. Готують нас к празднованию великого христианского праздника Рождества по плоти Господа Иисуса Христа. Этот пост призывает нас, чтобы мы, встречая это событие, очистили свою душу и тело от греховных страстей, которые в нас обитают. Говорити православні християни будуть 40 днів. Піст закінчується 7 січня в день святкування Різдва Христового. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Время новостей Донбасса продолжает відстежувати події в регионе. Всем приятных выходных. На все доброе.